проголошував себе народним мером Тернополя та проводив антиукраїнську діяльність у соціальних мережах. Суд виніс вирок місцевому жителю, який буде позбавлений волі на 3 роки. Зокрема, він поширює змонтоване пропагандистами відео, на якому нібито евакуйовані росіянами жителі Маріуполя звинувачують українських захисників у обстрілі мирного населення. За матеріалами СБУ, до реального терміну ув'язнення засуджено тернополянина, який публічно виправдовував збройну агресію Росії та поширював наративи кремлівської пропаганди. Під час досудового розслідування встановлено, що після початку повномасштабного військового вторгнення росіян 46-річний житель обласного центру публічно проводив агітаційну діяльність, якою намагався виправдати дії російської влади та заперечити факт збройної агресії. Зокрема, він поширював постановочне відео кремлівських пропагандистів, на якому нібито евакуйовані росіянами жителі Маріуполя звинувачують українських захисників у обстрілах мирного населення та дякують окупантам за їхнє звільнення із охопленого вуличними боями міста. На підставі зібраних оперативниками СБУ доказів суд першої інстанції визнав інтернет-агітатора винним у скоєнні злочину, передбаченого статтею 436 зі значком 2 Кримінального кодексу України.